Вітаю! В ефірі спільний телепроєкт АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Хроніка надзвичайних ситуацій. Програма про надзвичайні події. Рятувальників, які щодня протистоять небезпекам, поради фахівців та багато іншої корисної інформації з питань пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності. Сьогодні у випуску. Пожежа у центрі Сум. Вогнеборці рятували людей з димової пастки. Небезпека вагою у 50 кілограмів. У Тростянці знищили авіабомбу. Про це та інше докладніше. У історичному центрі Сум сталася пожежа. Із димової пастки, яка утворилася в п'ятиповерховому житловому будинку, вогнеборці врятували двох жінок. Ще трьох дітей евакуювали. Пожежа виникла на вулиці Петропавлівській. Загорілась квартира на третьому поверсі. Утворилось сильне задимлення. Працювати рятувальникам довелось у захисних апаратах. Із димової пастки вони врятували двох літніх мешканок верхніх поверхів будинку. Під час проведення розвідки на одному з верхніх поверхів я виявив у квартирі літню жінку, яка через сильне задимлення не могла залишити самостійно своє помешкання. Я одягнув її маску від захисного апарату і вивів у безпечне місце. Із сусідньої квартири, де також утворилось задимлення, вогнеборці евакуювали трьох дітей. Силами двох відділень загоряння вдалося локалізувати, а через деякий час і ліквідувати. За попередніми висновками фахівців, причина пожежі – коротке замикання електромережі. Щоб запобігти таким випадкам, слідкуйте за станом електрообладнання та мереж, не вмикайте одразу багато приладів. Це може спровокувати перевантаження електромережі і, як наслідок, виникнення аварійних ситуацій, коротких замикань і загорянь. У Сумах, приборкуючи пожежу приватного будинку, вогнеборці врятували від знищення дві житлові будівлі. Вогонь охопив покрівлю одноповерхового житлового будинку по вулиці Пантелеймона Куліша. Поривами вітру загоряння швидко поширювалось. На гасіння вогнеборці залучили чергові караули першої та третьої пожежно-рятувальних частин. Для забезпечення безперебійної подачі води автоцистерни довелось заправляти від пожежного гідранта, який знаходився на відстані 150 метрів від осередку горіння. Спільними зусиллями підрозділів вдалося врятувати від знищення розташовані поруч за місцем пожежі інші житлові будинки та локалізувати загоряння. Використавши близько 9 тонн води, пожежу ліквідували. Як свідчить аналіз надзвичайних подій, весною в області зросла кількість пожеж. У першу чергу це пов'язане з загоряннями у природних екосистемах, які важко виявити у початковій стадії. А причини таких випадків завжди однакові – необережність населення з вогнем під час спалювання сухостою та при перебуванні у лісах. Наголошуємо, що правила пожежної безпеки в лісах України є обов'язковими для всіх громадян. Пам'ятайте, в даний пожежонебезпечний період забороняється розведення багать у лісових масивах, в'їзд до них транспорту, паління. А за умов надзвичайної пожежної небезпеки 5 класу передбачається введення заборони на відвідування населенням хвойних насаджень. Порушення даних вимог тягне за собою адміністративну та кримінальну відповідальність, а також відшкодування винуватцями завданих збитків. Проте рятувальники в першу чергу звертаються до свідомості громадян і з розумінням поставтеся до вимушених заборонних заходів та будьте відповідальними у дотриманні вимог безпеки. При виявленні пожежі, що тільки починається, наприклад, невеликого загоряння трави або тліючу лісову підстилку, спробуйте загасити його самотужки водою, ґрунтом або піском. Обов'язково треба почекати і переконатися, що вогонь не розгориться знову. Якщо ж пожежа досить значна, негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101, повідомте про подію, її масштаби та чітко вкажіть місце виникнення. Пам'ятайте, що лише спільними зусиллями ми зможемо зберегти навколишнє середовище від руйнівної сили вогню. У Конотопі літня жінка вночі випала з вікна квартири на третьому поверсі будинку. Така інформація надійшла до служби порятунку 101. На місце виклику прибули рятувальники. Як було встановлено, жінка знаходилась на покрівлі прибудови магазину. Через вікно квартири другого поверху працівники служби порятунку потрапили до постраждалої. Занесли її до помешкання, де лікарі надали жінці необхідну допомогу. Після цього постраждалу на ношах транспортували до медичного авто, яке вже доправило жінку до лікарні.
Небезпека вагою у 50 кілограмів. У Тростянці піротехніки Державної служби України з надзвичайних ситуацій знешкодили авіабомбу часів Другої світової війни. На небезпечну знахідку натрапили шукачі металобрухту. Підозрілий металевий предмет знаходився на вулиці Шкільній лише в 50 метрах від залізничної колії. На місце знахідки прибули роменські піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій, які ідентифікували предмет як 50-кілограмову фугасну авіабомбу часів Другої світової. У разі її вибуху радіус розльоту осколків міг сягати близько 400 метрів. Небезпечний відголосок війни фахівці вилучили, вивезли за межі міста та знищили. Вкотре наголошуємо, при виявленні боєприпасів або схожих на них предметів у жодному разі не можна їх чіпати. Треба запам'ятати місце їх знахідки, повідомити оточуючих про можливу небезпеку та негайно поінформувати оперативні служби за номерами 101 та 102. Пам'ятайте, ваша відповідальність у таких випадках може запобігти біді. На водоймах Сумщини у поточному році загинуло 12 людей. Оскільки невдовзі вже розпочнеться купальний сезон, небезпека таких випадків значно зросте. Тому для попередження трагедій треба пам'ятати, що відпочинок на воді потребує крайньої обережності та відповідальності. Рятувальники наголошують, убезпечення від нещастя на воді в першу чергу залежить від самих людей. Відтак, купатися треба лише у спеціально відведених та обладнаних для цього місцях. Старайтесь зробити так, щоб, вибирає місце, де ви будете віддихати на воді, воно було безпечним. Що значить безпечним? Щоб був не крутий спуск в воду, щоб, желательно, щоб він був піщаний, щоб був очищен, щоб небольша була скорость течення води, щоб не було водоворотів, щоб тут було не глибоко. Не можна заходити у воду після довгого перебування на сонці, оскільки від різкого перепаду температур може стати зле навіть фізично здоровій людині. Не запливайте занадто далеко від берега та не пірнайте на велику глибину, де вода значно холодніша, ніж біля поверхні, оскільки людину може схопити судома. Перебуваючи на водоймах, відпочивальникам треба слідкувати один за одним, щоб у екстремальній ситуації встигнути вчасно надати необхідну допомогу. Хотілося б, щоб, прежде всього, ви взяли з собою предмет, який може плавати і тримати вас на поверхні. Це може бути, ну, що угодно, наприклад, надувний матрас. Да? Чому? Тому що для людини, який тоне, дуже важливо на поверхності за щось зацепитися і утриматися, для того, щоб відновити своє дихання. В жодному разі не можна заходити у воду в нетверезому стані та не дозволяти робити це іншим. Особливої уваги потребують діти. Необхідно постійно не випускати їх з поля зору та роз'яснювати малечі про небезпеку водойм. І головне, треба добре триматись на воді та змалку навчити цьому дітей. Рятувальники нагадують мешканцям області і особливо батькам, що у дітей невдовзі розпочнуться канікули. Як свідчить досвід, вони не завжди минають без нещасних випадків. Пустощі з вогнем, незнання елементарних правил безпечної поведінки – перша причина сумних та трагічних наслідків. Шановні батьки, не залишайте дітей без нагляду. Виховуйте у них культуру безпечної поведінки, демонструючи на власному прикладі обережність у поводженні з вогнем, газом, побутовими приладами. Роз'яснюйте правила відпочинку в лісі, на водних об'єктах та як діяти в екстремальних ситуаціях. Пам'ятайте, що безпека наших дітей в першу чергу залежить від нас самих. Сумщиною крокує всеукраїнський фестиваль дружин юних пожежних. Щороку він збирає талановитих хлопців та дівчат, які займаються популяризацією серед учнівської молоді безпечного способу життя. У Сумах обирали найкращу дружину юних пожежних, яка представлятиме свій район в фіналі обласного етапу фестивалю. У змаганнях взяли участь команди з Краснопільщини, Тростянеччини, Великописарівщини, Білопільщини, Охтирщини, Сумського району та обласного центру. Чи велика страшного ви свідками стали? Пожежі на ваших очах запалали! У цих ситуаціях час не втрачайте! Щоб не було ним, 101 набирайте! Кожен виступ був наповнений і тематичним змістом, і хореографічними номерами, і вокальними композиціями. Юні рятувальники продемонстрували, що про серйозні речі, пов'язані із правилами пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності, можна розповідати дотепно, емоційно, творчо і водночас захоплююче та зрозуміло. Кожен з нас тому сюди прийшов.
Серед такої кількості талановитих дітей журі було вкрай важко визначити найкращу команду. Тематично наповнений виступ команди «Fire Youth» із Сумського району не залишив сумнівів, що саме низівські юні-рятувальники змагатимуться за звання найкращих вже в фіналі обласного етапу фестивалю. Наразі це все. В ефірі була «Хроніка надзвичайних ситуацій». Телепроєкт АТВ і Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Дізнавайтесь про останні події на офіційних сторінках управління в інтернеті. Пам'ятайте, відповідальність рятує життя.